центральному універмазі міста Луцька так просто підібрати одяг для ваших дітей на літній відпочинок. На 4-му поверсі ЦУМу відкрився новий магазин європейських брендів для найменших модників – Primark and Pepco. В нас в магазині представлені бренди Primark і Pepco. Асортимент від 2 років для діток до 16. Є білизна, піжамки, футболочки, літній весь одяг, декор, дитячу кімнату. Всі, хто робить покупку в магазині Primark and Pepco, отримують картку постійного клієнта зі знижкою 5% на подальші покупки. Є можливість і замовити потрібний розмір одягу чи взуття, які сподобались вам і вашій дитині. Тут є все для активного літнього відпочинку – футболки, шорти, спіднички, купальники, бейсболки, зручне та яскраве взуття. Малюкам сподобаються речі бренду, на деяких з них можна зустріти персонажів улюблених мультфільмів. Тож від покупок втримати важко. Я купила плаче, лосіни, футболку. Дуже гарні речі. Асортимент дуже гарний, тому що я купувала такі речі і коли бувала в Польщі. Pepco мені дуже подобалося, я всім внучаткам своїм купувала ці речі. І відкрився магазин, і ми теж сюди прийшли за цими речами. Ми дуже задоволені, що є в нас такий магазин. Всім маленьким відвідувачам ЦУМу і їх батькам вже полюбився магазин «Бембі», що теж на 4-му поверсі. Одяг із нових літніх колекцій як для хлопчиків, так і для дівчаток зробить відпочинок ваших дітей комфортним, модним і яскравим. У лімітованій колекції Dreams вишукане ляне вбрання для маленьких мрійників і мрійниць. Є яскравий літній одяг для активного відпочинку та спортивних розваг. Нова колекція представлена, великий вибір для дівчаток і для хлопчиків. Вона дуже функціональна, багатокольорова, зручна, буде не обтяжувати рухи діток, дуже цікава для маленьких модниць і модників, і також дуже в нас хороші ціни. Якісний і трендовий одяг для діток від народження до 13 років. У що вбратися літку у магазині «Бембі» знайдуть всі. Дуже хороший асортимент одягу, дуже хороша якість. Постійно ми сюди ходимо, щось купуємо. Є що обрати і всім рекомендую. Такий хороший магазин, як «Бембі».